Про події війни говорить Стратко. Президент України Володимир Зеленський та президент США Джо Байден найближчим часом матимуть дві зустрічі. Перша відбудеться цього тижня у Франції, де президенти будуть присутні на заходах, присвячених 80-й річниці висадки союзників у Нормандії. За повідомленням Білого Дому, під час цієї зустрічі глави держав обговорять стан справ в Україні та про те, як США можуть продовжити та поглибити підтримку України. Друга зустріч відбудеться на полях саміту G7, який відбудеться 13-15 червня в Італії. Очікується, що увага буде зосереджена на використанні заморожених активів Росії на користь України. Крім того, як заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван, найближчими тижнями США оголосять про нові поставки військової допомоги Україні. Я думаю, що найближчими тижнями можна очікувати оголошень про подальші поставки значної потужності в Україну. Думаю, що нам потрібно надіслати чітке повідомлення Путіну, що він не може пережити нас і що він не може нас розділити. Сказав Джейк Саліван, додавши, що зброя, яка надходить на поле бою останні кілька днів і тижнів, вплинула на ситуацію на фронті. У ніч на 5 червня окупанти запустили по Україні 27 ударних БПЛА типу «Шахет». В результаті протиповітряного бою збито 22 «Шахеди» у Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Сумській та Полтавській областях. Протягом минулої доби відбулося 110 бойових зіткнень. На Харківському напрямку російські окупанти продовжують вести наступальні дії. Загалом на цьому напрямку відбулось 5 бойових зіткнень. Бої точились, зокрема, в районах населеного пункту Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 17 атак ворога в районах Синьківки, Берестового, Чернищини, Петропавлівки, Степової Новоселівки Харківської області, Невського, Стельмахівки Луганської області. На Покровському напрямку противник здійснює спроби просунутися в районах Новоолександрівки, Новоселівки Першої та Сокола. Ситуація контрольована. На цьому напрямку сили оборони завдають окупантам системного вогневого ураження. Так, зокрема, вчорашня активність противника призвела до значних його втрат. А саме, понад 450 загарбників вбитими та ті, що отримали поранення, знищено 4 танки, 7 бойових броньованих машин. Крім того, злетіли у повітря 2 склади з боєприпасами та 1 спальним. Загалом за минулу добу окупанти втратили 1280 загарбників. Російські військові пропагандисти скаржаться на перевагу українських безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби на полі бою. На це звернули увагу в Американському інституті вивчення війни. Зазначається, що напередодні російський мілблогер, який раніше служив інструктором підрозділу «Шторм-З», жаліється на ефективне та повсюдне використання українських безпілотників, які стали провідним фактором у здібності України на фронті. Мілблогер заявив, що українські штурмові групи мають перевагу FPV-дронів 4-1 над російськими штурмовими підрозділами. А українські механізовані групи демонструють перевагу FPV-дронів у співвідношенні 6, а іноді і 10-1 над такими ж російськими підрозділами. Йдеться у повідомленні Інституту вивчення війни. Аналітики вважають, що українські сили адаптуються та краще інтегрують нові технології у свої сили. Сили оборони України мають спеціалізовані та централізовані підрозділи безпілотників у складі існуючих сухопутних підрозділів, що дозволяє нам краще інтегрувати можливості розвідки та ударних безпілотників у базові тактичні маневри. Натомість російським силам не вистачає централізованої та організованої системи безпілотників, а також адекватних можливостей РЕБ та електронної розвідки. Мінветеранів та Мінцифри запустили у дії електронне посвідчення ветерана. Відтепер понад 1 мільйон українців мають змогу користуватися електронним посвідченням ветерана замість та без додаткового пред'явлення відповідного посвідчення у паперовій формі, а також документа, що посвідчує особу. Кожному присвоюється унікальний електронний ідентифікатор QR-код. Розробка електронного посвідчення відбулася за участі іноземних партнерів, зокрема Швеції. Посвідчення ветерана являє собою електронне відображення інформації, що містить відомості про учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасника війни, постраждалого учасника Революції Гідності, члена сім'ї померлого ветерана війни, члена сім'ї загиблого захисника і захисниці України. Наша головна мета – зробити сервіси для ветеранів і ветеранок простими, доступними та швидкими. Ще ми розпочали ряд проєктів, які невдовзі запрацюють. Впроваджується електронна карта послуг та можливостей в територіальних громадах. Запущена розробка електронної карти вакансій для ветеранів та
ветеранок, що спростить доступ до працевлаштування, зазначив ВО міністра у справах ветеранів Олександр Порхун. Використовувати електронне посвідчення ветерана у дії можна, зокрема, у громадському транспорті, медичних закладах, при отриманні адміністративних послуг під час працевлаштування та оформленні підприємницької діяльності для отримання знижок у культурних та спортивних заходах, при оформленні пільг або звільнення від деяких видів податків тощо. Для формування та використання електронного посвідчення ветерана така особа має завантажити мобільний застосунок Дія на електронний пристрій та пройти електронну ідентифікацію та автентифікацію. Під час публічних заходів російський диктатор Путін ходить в бронежилеті. Про це повідомило видання Moscow Times з посиланням на двох російських чиновників та джерело близьке до Кремля. За словами одного з посадовців, який неодноразово особисто бачив Путіна під час його публічних заходів, той почав носити бронежилет ще у 2023 році. Такою була рекомендація органів безпеки російського диктатора. Цього року, 9 травня, під час параду начальник абсолютно точно був у прихованому бронежилеті, розповів чиновник, який був присутній на Красній площі під час військового параду. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України інформагенція «Армія Інформ» спробувала дізнатися, чи справді російський диктатор Путін став носити бронежилет. Людина, схожа на Путіна, регулярно його використовує принаймні останні 5 років, відповів виданню представник ГУРМО Андрій Юсов. Варто нагадати, що за даними Головного управління розвідки Міноборони України, Путін використовує своїх двійників не тільки під час публічних, але й офіційних заходів. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.